вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Що чекає на прибічників мультика? Та чи будуть відкрити кримінальні провадження на місцевих депутатів? На це дає відповідь сьогодні генпрокурор Юрій Луценко під час брифінгу в обласній прокуратурі. Гори непотребу прямісінько під вікнами багатоповерхівки, а також паломництво птахів і безхатченків. Жителі висоток в центрі міста не можуть вирішити проблему вивозу сміття. Частний сектор нам поповняє наші контейнери постійно, устраивають свалки. Понад 3 тисячі дітей мали змогу спробувати себе в ролі шоколад'є, пожежного чи навіть сапера. В Миколаївському парку «Народний сад» розгорнулось імпровізоване містечко. Мені здається, це дуже цікаво, щоб діти спробували щось нове, якусь професію. Результати арешту членів трьох організованих злочинних угрупувань. Ситуація на суднобудівному заводі «Океан». Основні запитання, що ставили на брифінгу Генеральному прокурору України Юрію Луценко. Генпрокурор розпочав свій візит з прийому громадян. Протягом 2 годин вислуховував скарги миколаївців. Далі – нарада з особовим складом і нагородження трьох прокурорів, які вели справи з ліквідування злочинних угрупувань. Їм було вручено іменні годинники. Як зазначив Юрій Луценко, під час прийому громадян вже надійшло 8 сигналів щодо діяльності місцевих кримінальних авторитетів. Тому попрацювати миколаївським прокурорам ще доведеться. Чи означає це кінець цих операцій? Ні. Кінцем операції по знешкодженню організованого злочинного угрупування «Мультик» буде тоді, коли ми знешкодимо також його представників, що засіли в органах влади державної, місцевого самоврядування, в інших відомствах та управліннях, які розташовані тут, в Миколаївській області, та і в інших регіонах держави. Здивувала генпрокурора реакція на нещодавні обшуки місцевих представників політичних сил. Мене дивує в цій справі лише одне – та самогубча безбашеність певних політичних сил, які стали на захист керівництва організовував злочинне угрупування «Тітова мультик». Це їхня справа, кожен може йти на дно, як хоче, але те, як це роблять депутати Миколаївської міськради, викликає лише, чесно кажучи, здивування. За словами Юрія Луценка, обшуки триватимуть і надалі, причому генпрокурора не турбує, яку політичну партію представлятиме депутат тої чи іншої ради. На сьогодні угрупування «Титова мультика» інкримінують понад 5 статей Кримінального кодексу, серед яких незаконне поводження зі зброєю, наркотики, шантаж тощо. Окремо прокоментував київський гість ситуацію на суднобудівному заводі «Океан». Зараз там тривають обшуки, ініційовані ГПУ. Для заводу «Океан» декілька років тому групою бізнесменів були створені штучні заборгованості в сумі приблизно 1,6, по-моєму, да, мільярда. Приблизно 1,6 мільярдів гривень. Слідство довело, що це фіктивні зобов'язання. Таким чином просто завод готували до банкрутства і продажу з молотка тої ж ліквідаційної комісії. Крім того, генпрокурор зазначив, що на сьогодні слідством не підтверджено використання заводу як порт для російської контрабанди. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі одного з багатоповерхових будинків, розташованого в Інгульському районі Миколаєва, протягом багатьох місяців не можуть вирішити проблему вивозу сміття. Як результат, гори непотребу прямісінько під вікнами у людей. Хто винен, з'ясовували наші кореспонденти. Для людей, які проживають у 2-9-поверхових будинках, було виділено 4 контейнери для сміття, яке вивозять 5 разів на тиждень. Однак об'єм викидів зазвичай суттєво перевищує місткість баків. Непотріб, який не вмістився, скидають поряд, тож прямо під вікнами створилося сміттєзвалище, куди здійснюють паломництво птахи і безхатченки. Перша проблема – це те, що частний сектор нам пополняет наши контейнера постоянно, устраивает свалки. Обратите внимание, вот возле бойлерной здесь тоже свалка постоянно образовывается. Потреби жителів приватного сектору з вивозу сміття забезпечує спеціальна машина, яка приїжджає раз на тиждень, чого явно не вистачає. Тому керівництво ОСМД неодноразово зверталося до районної адміністрації, пропонуючи варіанти вирішення ситуації.
Вопрос не решается. Мы задавали вопрос, почему вы с частным сектором не заключите договор на крупногабаритный мусор дополнительно и вы возите, почему вы возите за налоги наших жителей, тратите бюджетные деньги на то, что должны люди платить, которые выносят этот крупногабаритный мусор. Однак пропозицію встановити біля приватних будинків хоча б один сміттєвий контейнер представники влади не підтримали. У відповідь на письмову скаргу з районної адміністрації надійшов лист, в якому пояснили, що встановлювати сміттєві баки на території приватного сектору не мають права, адже це порушить правила благоустрою та санітарного утримання території міста Миколаєва. Деякі мешканці цих багатоповерхівок не бачать проблеми у понаднормовій кількості побутових відходів, а звинувачують у сміттєвому колапсі тільки працівників ОСМД. Это, понимаете, скандал между ЖЭКом и нашим Девосвитом. А дворник должна это убирать. Раньше была чистота, около этого никогда такой грязи не было, как сейчас. Информацию про то, что отходы вывозятся 5 раз на тиждень, называют брехнею. Вы знаете, я с той стороны живу. Я же вижу, когда машина приезжает или не приезжает. 5 раз в неделю вывозится. И это за сколько? За 2 дня, что ли? Відтак, мешканцям багатоповерхівок доведеться шукати компромісу з жителями приватного сектору, щоб не перетворити свою територію на суцільне сміттєзвалище. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Марш зоозахисників. Понад 300 миколаївців пройшли головною вулицею міста на знак протесту проти евтаназії безпритульних тварин. Пані Світлана дуже любить тварин. Прийшла на акцію зі своєю собакою Бонею. Домашню улюбленицю знайшли на вулиці, побитою та хворою. Тому жінка, як ніхто інший, знає, як важко виживати безпритульним собакам. Вона була облита як холодною водою, замерзшою прямо в пленці, як кисель. А я була на роботі, дочь її принесла мені, я говорю, Альона, вона не доживе до утра. Поїхали в лікарню, Боню лечили довго. Ну от, пожалуйста, наша любимиця. На акцію зібралися як зоозахисники, так і просто небайдужі містяни. Серед них і діти. 13-річна Аліна також вирішила приєднатись до руху. Взяла з собою собаку. На шиї тваринки прикріпила табличку з гаслом. Зі мною моя собака Каштанка, вона була рік назад була вуличною. Ну, ми з мамою її пристроїли, і вона тепер з нами живе, як домашня. Вона була в нормальному состоянии, но її всі обіжали. Нагадаємо, цьогоріч у Миколаєві нарахували 4900 безпритульних собак. Нещодавно в міській раді постало питання про те, щоб внести зміни до програми поводження з собаками та котами, які передбачають застосування евтаназії до найбільш агресивних і хворих тварин. Це рішення обурило зоозахисників. Я вижу эту проблему как не проблему бездомных собак. У собак вообще нет проблем. Это проблема людей, человеческой безответственности. И пока мы эту проблему не решим, все остальные проблемы решаться не будут никогда. Это будут просто разговоры, выколачивание денег из бюджета и, соответственно, их отмывание. Зоозахисники с плакатами та гучними гаслами рушили до міськради. Решать те проблемы, которые создали люди, те проблемы, которые копились десятилетиями. А теперь в одночасье и хочет власть решить неправильно. Приєдналися до маршу і одесити. Голова громадської ради зоозахисників Одеси розповіла, звернулися по допомогу до президента України. Сподівається, що він вирішить долю миколаївських тварин. Величність нації визначається по тому, як в неї прийнято ставитися до тварин. Якщо ми претендуємо на націю європейської країни, ми маємо це, ми зобов'язані звернути увагу. І дуже велика помилка, коли відповідальність люди перекладають свою на плечі та на спини тварин. Зоозахисники Миколаєва стверджують, це не остання акція. Наступного разу планують зібратися 8 вересня. Сподіваються, що місцева влада все ж таки почує їх. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстановка в районі проведення АТО залишається напруженою. Російсько-окупаційні війська не припинили активні обстріли наших позицій на усіх напрямках. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Як і попередні дні, найбільш неспокійно було на Донецькому напрямку. Тут найбільша кількість вогневих провокацій противника зафіксована поблизу селища Зайцевого. Починаючи з 18-ї години, бандити 5 разів обстріляли наші позиції з озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів. Також наприкінці доби під ворожим вогнем тричі опинилися українські укріплення в Авдіївській промзоні та двічі біля Майорська.
На Приморському напрямку бандити тричі застосовували стрілецьку зброю на околицях Павлополя, а близько 20-ї години біля цього ж селища вони випустили 5 мін калібру 82 міліметри. На Приморському напрямку воїни дотримуються умов шкільного перемир'я, не відповідаючи на провокації бойовиків. Не слышно, ну, в принципе, не слышно выстрелов никаких вообще. А вот ближе к ночи уже начинается, там, иногда бывает. То есть, то ли пристреливают оружие свое, то ли непонятно, зачем они стреляют. Кожна доба заставляла нас мудрішати на місяць, а то й на рік. Щоб якби на цьому театрі цікавіше в тому плані, що здобуваєш знання, військові необхідні. Ми повинні розраховувати на власні сили, і тільки тоді ми зможемо перемогти. І тоді нам допоможе кожен. Але ми переможемо. На передовій чи не у кожному з підрозділів є свої улюбленці. У когось можуть бути гуси, кролики, коти, собаки та навіть лисенята. Однак в одному з підрозділів на Луганщині хлопці виховують собі у поміч диких вепрів. Разом з хлопцями вони патрулюють і стали справжніми бойовими вепрами. Будуємо своїм же пайком, ділимось. Ну, якось так виживаємо. Вистачає і їм, і нам. Тільки вони бачать, що десь близько хтось підходить, вони дають звук, починають голосно ричати, хрокати, як вони ось зараз роблять. І тим самим дають знати, що хтось десь поблизу є, чи своїх, чи чужих. Загалом незаконні збройні формування 44 рази обстрілювали українські опорні пункти. Як наслідок, один військовослужбовець отримав поранення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Доторкнутись до історії, стати свідками події Другої світової війни та навіть зробити селфі з вояками п'яти армій – поляками, румунами, німцями, рендянською армією та воїнами УПА. Вінниччина на декілька днів перенеслась у буремні 1939-45 роки. Живу історію відтворили на ставці Гітлера – Вервольф. У програмі фестивалю військово-історичної реконструкції – історичні епізоди, амуниція, знаряддя та побут тих часів. Докладніше про це наші колеги з ЮА Вінниця. Німці активно наступають на військові радянської армії, ті, випускаючи усі набої, здаються в полон. Після обговорення полонених вирішують розстріляти. Втім, вони не бачать, що воїни УПА вже наступають і зав'язується новий бій з нацистами. Протистояння розгортається між трьома таборами – німецько-фашистським, радянським і УПА. Організатори кажуть, залишається багато невідомих епізодів боїв на ставці Гітлера «Вервольф». Тому можливі події відтворюють не лише з підручників історії. Будуть відтворюватись події, які мали місце на теренах України у 1944 році. Це завершення війни, вже наступ Червоної армії, яка наступає, витісняючи німецьку армію, але ж вона ще чинить супротив. І в цей час активно працюють загони української повстанської армії. І от, власне, ми оцей от період їх трьохстороннього зіткнення і відтворюємо. Учасники реконструкції – люди різних професій, які захоплюються військовою минувшиною. У колекції Руслана Новіка чимало раритетів, серед яких – німецький військовий мотоцикл, вартість якого нині перевищує 2,5 тисячі доларів. Чоловік каже, інколи за рідкісними деталями доводиться їздити за межі України. Наша одежда состоїть в основному – це китайського або німецького производства. Це не оригінал, це копія. В моєму арсеналі дуже багато, починаючи від техніки, до мелких вещей. Найважче знайти это, скорее всего, техніка більше, тому що такі мелкі частини, вони чаще всього попадаються. Тут справжнє усе, не лише військова амуніція, а й зброя. Щоправда, усі постріли та вибухи, майстерні спецефекти не здатні заподіяти шкоди ні глядачам, ні учасникам реконструкції. Наша зброя є вихолощеною, тобто вона може лише видавати звук. Холості патрони, вони йдуть без кулі, лише звукові ефекти. Це пулемет МГ-34, стоявший на вооруженні в військах Вермахта. Вот. Калібр у нього 7,92 на 57. Вот. Патрони підходили так же само, як винтовки Маузер К-98, але в цьому випадку це пулеметний патрон. Є автомати производства, вот, МП-38, вот такі, вот, вот, тих времен, ППС Судаєва. 43, є Маузер К-98, вот, і все це оригінальні речі, які зроблені по стрільбі тільки холостими патронами. Молодь
молодь, яка взяла участь у відтворенні бою, каже, максимально намагалися передати глядачам події Другої світової. Такі дійства повинні спонукати глядачів взяти до рук книги і полюбити історію. Це, мені здається, найкращий варіант взагалі вивчення історії, тому що тоді ти її ніби пропускаєш через себе. Фестиваль військово-історичної реконструкції на Вінниччині відбувається уже втретє. У ньому взяли участь понад 100 учасників з усієї України. Льотчик Збройних сил України підполковник Олександр Оксаченко переміг на міжнародному авіапоказі, який відбувся цими вихідними в Чехії. Українську делегацію на міжнародному показі очолив заступник командувача з авіації, начальник авіації повітряних сил ЗСУ, генерал-майор Андрій Ярецький. Україна була представлена на статичному та динамічному показах двома літаками – винищувачем Су-27 та військово-транспортним літаком Іл-76 повітряних сил ЗСУ. Останній виявився найбільшим серед 70 машин з 10 країн світу. Надзвичайний та повноважний посол України в Чеській Республіці Євген Перебийніс назвав виступ українського військового пілота на Су-27 найочікуванішою подією нинішнього авіапоказу. Вхід дорослим тільки у супровіді дітей. Під таким гаслом вперше в Миколаєві відбувся захід міста професій. Понад 3 тисячі дітей мали змогу спробувати себе у ролі шоколатіє, пожежного чи навіть сапера. Олего Дар'єву 10. З 2 років хлопчик захоплюється сферою IT. Проте у місті професій нічого пов'язаного з комп'ютерними технологіями не знайшов. Незважаючи на це, Олег не засмучується. Я можу знайти собі альтернативу цієї професії. Я ще коли був маленьким хлопчиком, я хотів стати стоматологом. А тут є така професія. У мене рід стоматологів, у мене тьотя стоматолог і мій дядя теж стоматолог. І я хотів теж стати. В Миколаївському парку «Народний сад» розгорнулося імпровізоване містечко. При вході кожна дитина віком від 2 до 17 років отримувала паспорт. Таким чином дітвахи мали змогу влаштуватись на роботу та отримати заробітну плату у вигляді символічної валюти. Це як трудова книжка і вписується професія. Вписывается профессия и зарабатывает свою первую зарплату. За эти деньги ребенок может купить у нас в мини-маркете сладости и сувениры. Сьогодні найбільшою популярністю користується професія пожежника. Дітлахи мають змогу приміряти уніформу вогнеборців та взяти участь у гасінні умовної пожежі. Долучилась до заходу і Вікторія Климчук з синочком, 4-річним Владиславом. Молода матуся наголошує, такі профорієнтаційні заходи дуже корисні. Спробували у ролі пожежника. Пожежі тушили, гасили. Мені здається, це дуже цікаво, щоб діти спробували щось нове, якусь професію, що їм подобається, щоб, можливо, це вплинуло на майбутній вибір професії. З цікавістю дітлахи пробували себе у ролі саперів. За допомогою міношукача перевіряли, які предмети заховані на території містечка. Допомагали їм у цьому спеціалісти. Діти сьогодні більш хочуть спробувати практичну роботу, хочуть вдягнути бронежилети, спробувати засоби пошуку. Ну і досить їм цікаво задати запитання про гранати. Предлагал. Хотят с броней придерживать, потому что тяжелый он был. Моя задача найти металлические предметы. Походил сюда. Директор Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько наголошує, від правильності вибору професії залежить, наскільки успішною зможе стати людина в майбутньому. Миколаїв у цьому відношенні чиновник вважає перспективним містом. В цьому році, 2017-му, за січень-липень місяць, якщо брати тільки місто Миколаїв, то на обліку стояло молодих людей віком до 35 років. Загальний ринок налічував 8 тисяч, а молодих людей біля 3 тисяч. Тобто це достатня кількість, і ми бачимо і відчуваємо сьогодні необхідність працювати з дітьми саме на профорієнтацію. Містечко розташували пункт профорієнтаційного тестування. Також малеча взяла участь у конкурсі малюнків. Організатор наголошує, збирається популяризувати місто професій ще й за кордоном, а поки що планують відвідати ще 6 міст України. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Просто вчись. Під таким гаслом у Миколаєві відбувся перший фестиваль неформальної освіти дорослих. Місцем проведення обрали російський театр. А чому навчали та кого саме, знають наші кореспонденти. Фестиваль організувала команда Центру європейської освіти дорослих. На заході по локаціях представили 5 основних напрямків неформальної освіти в місті. Серед них – економічна компетентність, фінансові технології, безпека людини, культура та мистецтво і громадянська освіта. Аналога цьому фестивалю на сьогоднішній день в Україні немає. Ми прийняли рішення створити свій формат фестивалю. Цей фестиваль присвячений виявленню унікальності людини і розвитку унікальності наших горожан. Оксана Адаменко вже брала участь в подібних тренінгах. Каже, це корисно не лише з професійної точки зору, але й особисто для себе. Корисно воно і для пізнання себе в першу чергу, тому що ви дізнаєтеся особливості психодрами, психологічні ігри дають можливість пізнати себе, свій внутрішній світ, оцінити свої подальші можливості. Учасники фестивалю самі обрали локацію, яка їм цікава. Хтось вирішив навчитись управляти власними фінансами, хтось дізнатись, як користуватись засобами самозахисту. Пані Ольга Гончарук розповідає, завжди цікавилась та займалась мистецтвом. Тож і зараз не впустила можливості спробувати щось нове – вироби з глини. Це психологічно підтримує людей, відвлікає від всіх таких неприємностей, болезней, все проче. Взагалі для старшого покоління це незамінимо. Хотілося б побільше проводити, щоб були і арт-терапія, і різні види творчества. Під час фестивалю учасники обрали цікавий для себе напрямок, яким зможуть займатися на постійній основі. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Знай, дотримуйся, пам'ятай. Миколаївські рятувальники організували теоретично-практичну програму для студентів перших-других курсів Миколаївського коледжу бізнесу і права. Спектр роботи, спектр порятунку не зменшився, не збільшився. Ми виїжджаємо на всі, без винятку, нестандартні надзвичайні події, ситуації і пожежі. ДТП – ми виїжджаємо. Пожежа, звісно, ми виїжджаємо. Події на воді – ми виїжджаємо. Гори, лавини, обвали селі. Рятувальники розповіли підліткам про особливості професії пожежний рятувальник. Продемонстрували існуючі засоби гасіння. Деякі з них юнаки та дівчата мали змогу перевірити особисто. Окрім цього, студентам показали інформаційно-пізнавальний фільм. Також юнаки спробували себе у ролі саперів і ознайомилися з роботою міношукача. Телефоны. Это миноискатель фирмы «Гаррет», более уже застарелого образца. На згадку рятувальники залишили інформаційні листівки із зазначенням правил безпеки та екстреного номеру служби порятунку 101. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Житель Китаю зробив своїй дівчині пропозицію одружитись. А щоб вразити серце коханої, подарував їй м'ясний букет. Перш ніж зробити рішучий крок, закоханий хлопець звернувся по допомогу до працівників ресторану, аби ті зробили букет з м'ясної вирізки. Співробітники закладу на спеціальній машинці нарізали тонкі шматки яловича, а потім скрутили їх у вигляді троянд і насадили на спеціальні палички для їжі. Згодом, опустившись на коліна перед коханою з апетитним букетом, чоловік запропонував одружитися. Дівчина відповіла згодою. Зробити пропозицію саме у такий нестандартний спосіб новоспечений наречений вирішив, тому що улюблено стравою його коханою є яловичина, приготована саме в цьому ресторані. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!